Добрий день, мене звати Шокупляс Давид, я учень Кременецького академічного ліцею імені Власа Самчука. У сучасному суспільстві, де цифрові технології та візуальні об'єкти відіграють важливу роль у пізнанні нового, створення карти України з патріотичним наповненням дає змогу зацікавити людей нашою країною, її духовним та матеріальним багатством. Метою проєкту є створення карти України в програмі Blender, яка може бути використана на уроках інформатики, географії, а також для візуалізації культурних та історичних об'єктів України. Карта відображає адміністративний поділ та цікаві візуальні фігури в кожному з регіонів нашої держави. Цей проєкт демонструє важливість використання сучасних технологій у навчальному процесі та культурі. Зараз я вам хочу розповісти про декілька об'єктів, які я взяв для візуалізації. Ротонда у місті Ужгороді. У ній збереглися унікальні фрески, на яких позначався вплив раннього італійського ренесансу. Фортеця в Тернополі – це ознака того, що Тернопільська область має безліч цікавих історичних місць. Млин в Хмельницькому. Тут розташований відомий старовинний млин, який став тепер музеєм. Батьківщина мати в Києві – це відома на всю Україну скульптура, яка розташована на високому берегу річки Дніпро. Троянда в Черкасах є ознакою того, що там є найкрасивіше місце – Трояндове поле. Воєнний корабель в Миколаєві. Я створив макет корабля, тому що там розташований музей морської воєнної техніки. Машина в місті Дніпро. Тут знаходиться цікавий музей ретро і дуже старих машин. Ротонда в Сімферополі – це цікаве місце на вершині гори. В ній можна зустріти прохолодні вітри ранку. М'яч у Донецьку. Тут розташований футбольний стадіон «Донбас-Арена». Це, напевно, одна з найголовніших пам'яток цього міста. Створення карти України в Blender відкриває нові можливості для освіти та візуалізації культурних та географічних особливостей країни. Проєкт має потенціал бути корисним ресурсом для навчальних закладів та культури, сприяючи збільшенню рівня освіти та підвищенню інтересу до культурної спадщини України. Дякую за увагу.